Добрий день. Здоровенькі були, шанувальниці та шанувальники. Думок про першооснови, рушійні сили та найголовніші закони розвитку природи, суспільства і духовності. Настав час поглянути на філософські погляди уявлення та вчення німецького філософа Фрідріха Ніцше, життєвий шлях якого проходив між 1844 1900 роками. Фрідріх Ніцше – представник філософії життя. Виступав з критикою культури, пропагував і моралізм, розробляв міф про надлюдину. Головні твори, написані Фрідріхом Ніцше, це «Народження трагедії із духу музики» 1879 рік, «По той бік добра та зла» 1860-й, «Так говорив Заратустра» 1888-й, «Воля до влади» твір було опубліковано в 1889-1901 роках. Онтологічні погляди Фрідріха Ніцше пов'язані з поняттям життя, в основі якого знаходяться діонисійське та аполлонівське начало. Сутність життя полягає у волі до влади, яка у Ніцше набуває універсального значення, супроводжуючи буття всіх предметів та явищ природи. Гносеологічні погляди та уявлення Ніцше стосуються поєднання раціональних та ірраціональних моментів. Ірраціональне існує на емоційно-чуттєвому та трансцендентному рівнях. Переважного значення Ніцше надавав емоційно-чуттєвій інформації, зокрема поезії та музиці. Ніцше твердо вірив, що наука має свої межі, що рано чи пізно вона виявить свою недостатність і переросте в мистецтво, а наукові методи – в інстинкти життя. Методологічні позиції Ніцше виявлялися в його прагненні підкреслити роль несвідомого і раціонального в житті людини та суспільства. Мистецтво, яке частіше за все стосується несвідомого, і тому коригує та доповнює науку. У галузі методології Ніцше намагався відчути ту мить, яка відділяє ірраціонального від ірраціонального, яка відділяє ірраціональне від раціонального. Більше того, раціональне, зокрема наука, в уявленні Ніцше руйнує світ. Не відстає від неї й мистецтво, руйнуючи державу. Сама ж наука, у свою чергу, руйнує мистецтво. Проблема людини у творчості Ніцше є центральною. Людина за Ніцше становить собою безформний матеріал, який чекає на талановитого скульптора. Тільки так людство підніметься над собою у іншу, найвищу якість, з'явиться надлюдина. В уявленні Ніцше надлюдина виступає в якості
вищого біологічного типу, який ставиться до людини так, як людина ставиться до мавпи. Ідеал нічеанської людини акумулює кращі риси видатних особистостей минулого. Це є прообраз майбутньої людини, яка має з'явитися, яку необхідно виховати. Людина за Ніцше є органічне сполучення тварини і творця. Задача полягає в тому, щоб людина руйнувала в собі тварину і рятувала творця. Поки людина виконує свої обов'язки під тиском зовнішніх обставин, вона нічим не відрізняється від тварин, які також діють у залежності від обставин. Вільна ж людина прагне в усьому залежати тільки від самої себе, а не від будь-якої традиції. Проблеми суспільного розвитку розглядалися Ніцше в контексті його ставлення до реалій франко-німецької війни 1870-1871 років. Він також виявляв виключну проникливість, передбачав катастрофічні процеси, які можуть статися в майбутньому. Ніцше піддавав різкій критиці християнську церкву, а також тих людей, які називали себе християнами, але насправді не були ними. Він протиставив життя Ісуса трьом Євангеліям, в яких, за його словами, зроблені перші спроби створення системи догм християнства. Аналізуючи події франко-німецької війни, Ніцше позбавлявся від угару патріотизму і розглядав Прусію як надзвичайно небезпечну для культури мілітаристську силу. Він розмірковував також в роботі «По той бік добра і зла» про розпад європейської духовності, скасування цінностей та норм минувшини, повстання мас і створення для їх обробки та обслуговування жахливої масової культури уніфікації людей під ковдрою їх ілюзорної рівності, початку боротьби за панування над усією земною кулею, спроб вирощування певної раси панів тиранічних режимів. Ніцше торкався також і проблеми подвійної моралі панів та рабів. Він писав про два типи одної моралі, існуючих навіть в одній і тій же людині, в одній душі. Для моралі панів характерний високий рівень самоповаги, піднесений гордий стан душі, заради якого можна пожертвувати і багатством, і самим життям. Рабська мораль прагну до щастя та насолод. Аксіологічні позиції Фрідріха Ніцше пов'язані з людиною, сутність якої полягає у волі до влади, у прагненні до перебудови всього існуючого у відповідності з вищими загальнолюдськими цінностями. Ніцше також вважав, що людина вільна у виборі своїх вчинків, але разом з тим вона має нести за них відповідальність. Праксіологічні орієнтації Ніцше стосуються переробки інформації, переробки безформеної людської маси
у відповідності з вищими загальнолюдськими духовними цінностями. Коротко зробимо деякі висновки стосовно творчості Фрідріха Ніцше. Ніцше виявився самобутнім мислителем, який виражав і захищав право людини за вільну думку і власні дії. Він був одним із засновників так званої філософії життя. Ніцше обґрунтовував волю до влади як універсальний закон розвитку всього живого. У своїй боротьбі людина за Ніцше має спиратись як на раціональну, так і ірраціональну інформацію у боротьбі за свободу. На цьому дозвольте зупинитися. На все вам добре. До побачення.